Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт». В студії Олег Ендриксон. Вчора жіночий склад християнського футбольного клубу «Пенуел» та жіноча криворізька збірна з футзалу запросили чоловіків нашого каналу на своєрідне побачення. Вболівала за наших Софія Скиба. Ми обоюдно з Ігорем Каноненко, як би договорились, із командою «Пенуел» провести такий матч в честь праздника женського міжнародного дня 8 марта. Два товариські матчі вчора зіграли руданівці і юні криворізькі футболістки. Хто хоче, той має грати. Немає таких правил. Наприклад, я от з дитинства грала в футбол, і я не знала, куди піти. Я прийшла сюди, і мені папа сказав, що є жіночий футбол. Я дуже закортілася мені прийти сюди і займатися цим видом спорту. Чувствую себе все одно уверенно, тому як вже команда наша сформувалась більше 5 років назад, але у нас новий состав. Ну, как бы есть и волнение того, что новый состав, новые девочки, но и я как бы старый игрок. Футболістки запрошують у свою команду дівчат. Знайти їх можна у культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс». З Пенуелом руданівці ще не зустрічались, а от місць криворізької жіночої збірної по футзалу вже знають. У минулому матчі команда Рудани програла з рахунком 7-6. Заруба була щита, але сподіваємося, що зараз вийде непоганий такий реванш. І краще будуть баталії на футбольному полі, аніж ті баталії, які зараз точаться в країні. Хлопці зізнаються, грати з дівчатами ще й перед день їх свята трохи незручно, бо інколи доводиться замислюватись, чи варто зайвий раз зіграти грубо, чи все ж залишитись джентльменом. Дуже мені подобається ця команда. Вони і технічно, і фізично грамотно грають. Ну, в общем, футболісти. Вони розбираються в футболі і коректно грають, і дуже цікаво, напористо. Не підтримати своїх джентльменів не могли колеги з інформаційної служби каналу. Сподіваємося, що їхня підтримка нам допоможе, і ми програємо хоча б не розгромно. От ті півгодини, які ми тут проведемо, це єдиний шанс не думати про ті сумні думки, про те, що коїться навколо. Хет-трики, забої, зірвані голоси, серйозні спортивні баталії у першому матчі з дівочою збірною завершились з хокейним рахунком 10-8 на користь Рудани. Ендриксон передає на Кононенка. Кононенко передає на Зубченка. Зубченка передає на Абрамова. А Абрамов передає на Скобілєва. І тут гол! Ура! Друга зустріч далась команді складніше. Рахунок 4-0 і теж на користь руданівців. Добіг кінця баскетбольний турнір серед дівчат на Кубок народного депутата трьох скликань Вадима Гурова. Хто з команд цього разу був на п'єдесталі пошани, дізнаєтеся за мить. Чотириденний криворізький баскетбольний марафон на Кубок Вадима Гурова добіг кінця. Протягом 4 днів 8 жіночих команд визначали кращих на паркеті палацу спорту «Локомотив». Пройшовши випробування групового етапу, найсильніші зійшлися в матчах на виліт. Вирішальні зустрічі пройшли в баскетбольному залі СК «Гірник». Турнір пройшов на високому эмоциональном уровне. Вы знаете, девушки всегда эмоциональнее относятся к любому виду спорта, чем мужчины. Уровень баскетбола женского растет с каждым годом, и этот год не исключение. Девчонки очень ждали этого турнира, готовились, они все довольны. 15-й розіграш кубку знаменувався новими віхами. Так вперше до призерів потрапила команда «Профтехосвіти». У них бронза. А у вирішальному поєдинку зійшлися баскетболістки Жовтневого району та одвічні фаворитки – минулорічні переможниці турніру з Саксаганського району. Фінальна сирена зафіксувала солідну перевагу саксаганок, а відтак їхні переможні традиції продовжилися і цьогоріч. Ми молодці, ну, все одно, звісно, були важкі моменти. Ми зібралися силами, зібралися духом. Доказали, що ми все-таки сильні, що ми щось все-таки вміємо. Секрету немає, а просто тренуватися. Тренуватися і старатися не пропускати тренування. Я требую від них це. Ну, вони молодці, виконують. Із вдалим завершенням турніру учасниць привітала заступник міського голови Валентина Берлін. Команди-призери були нагороджені медалями та пам'ятними подарунками. Визначили і кращих гравців в індивідуальному заліку. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».